Мої вітання глядачам телеканалу Постров Тіві карта бойових дій. Це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми із вами візуалізуємо ту інформацію, яку нам подає Генеральний штаб збройних сил України. Врешті щодо ситуації на лінії фронту, то одразу зазначу, що бої тривають дуже інтенсивні на сході нашої держави. Окрім цього, ворог продовжує зазнавати втрат. Відтак за повідомленнями генштабу станом на 6 годину ранку, там зазначають, що по перше працює дуже активно наша авіація. Окрім цього, для надання медичної допомоги російські окупанти використовують не лише медичні заклади саме військового призначення, тобто шпиталі, але й заселяють своїх. Поранених військовослужбовців Російської Федерації до цивільних лікарень звичайних людей туди не пускають, і всі зусилля вони якраз таки спрямовують на те, аби лікувати поранених солдатів. Відтак на тимчасово окупованих територіях Херсонської області, які вже переповнені, йдеться саме про лікарні. Окрім цього, обладнують дитячі садочки під польові шпиталі у центральній лікарні населеного пункту Нижні Сірогози замінено усіх лікарів. Там тепер лікують лише особовий склад російських окупаційних військ. Подібна ситуація складається і у Каланчаку, де місцевих лікарів позвільняли, а на їх місце привезли медичний персонал із Криму приходити до лікарні місцевим жителям заборонено. Це те, що нам повідомляє генеральний штаб, і свідчить це про наступне: що окупанти несуть просто величезні втрати у боях, зокрема на Солидарському та Бахмутському напрямках, і звозять до цих лікарень із інших, де тривають активні бойові дії, зокрема цей відтинок Сватове. Кремінна і на Запоріжжі нині теж активізувався саме лінія фронту. Ця ця ділянка на лінії українського фронту. Але про все будемо говорити за порядком. Щодо зведення генштабу, нам повідомляють, що за минулу добу підрозділи сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Площанка і Червонопопівка Луганської області. Зараз ми бачимо на карті, де точаться ці бойові дії щодо Креміної, то зазначу, що бої нині продовжуються в брові збройним силам України. Попередньо вдалося трохи просунутися, вибити окупантів з їхніх позицій саме в напрямку населеного пункту Кремінна, що є таким своєрідним ключем для деокупації Луганської області. Ми це розуміємо, тому ворог там концентрує свої сили для оборони цього населеного пункту, аби не дати Збройним силам України просунутися на цьому напрямку. Окрім врешті, частково мобілізованих була інформація, що туди перекидають і підрозділи десанту, який вважається в Росії чомусь елітним. Але врешті ми бачили, як ця еліта лягала просто в українську землю в Київській області і на інших ділянках українського фронту. Точно так само. Врешті наші захисники просто героїчно обороняють українську територію, не полишають своїх позицій та завдають ворогу чималих втрат. Щодо інших ділянок фронту перейдемо до Білогорівки Луганської області, де точно так само нині точаться бойові дії. Ми бачили відео з цього населеного пункту, і його фактично там немає. Тобто, інтенсивність ворожих обстрілів, артилерії та мінометів, подекуди застосовують навіть танки. Вона є настільки великою, що вцілілих будинків там майже немає. Вже але наші сили оборони. Продовжують утримувати його під своїм контролем, і там майорить український прапор. Тож бойові дії продовжуються. Ну і, врешті, найгарячіший напрямок нині на лінії українського фронту це саме околиці міста Бахмут. Ми бачимо по карті, що ворог змінив свою тактику і намагається не пробивати в лоб оборону Бахмута, що вони безуспішно абсолютно робили декілька місяців. Зараз вони просуваються по флангах, тобто на околицях Солидара з півночі по карті, і так само намагаються. Просуватися з кліщівки в сторону Іванівського з півдня міста Бахмут. Їхня основна задача схоже це перерізати постачання боєприпасів та тилового забезпечення для наших підрозділів. Йдеться зокрема про ось цю карту, яка жовтим кольором позначена на карті. Ми її бачимо. Тому зараз для наших сил таке пріоритетне завдання зупинити їх на цьому напрямку та не не вдавати просуватися. У напрямку цього цієї траси, яка якраз таки слугує тим логістичним зв'язком Бахмута з тилом нашої держави, звідки підвозяться БК, звідки підвозяться ті самі необхідні так речі, які зараз потрібні нашим військовослужбовцям щодо ситуації, бойові дії тривають навколо красної. Гори попереднього окупантам вдалося дещо просунутися в північніше. Соледара ці просування вони рахуються, мабуть, на метрів 300-400, якщо дивитися по карті, але тим не менш повільно, але ворог просувається великими силами. Ми маємо це розуміти, тому що. Просто на полях лежать трупи російських солдатів, і якщо це легкий трьохсотий, то як би можливо, його ще заберуть з поля бою. Якщо це важкий трьохсотий, то росіяни просто можуть добити його на полі бою або залишити помирати. Врешті, тому що лікарні і так переповнені, а класти нових поранених їм просто немає куди. Щодо самого міста Бахмут, то ми бачимо, що за останній період фактично на його околицях окупантам. Просуватися не вдається, а ось дещо північніше, все-таки ворог має невеликий успіх щодо свого просування. Це невеликі такі відстані, як знову ж таки зазначити це там, можливо, сотні метрів. Але тим не менш, російська пропаганда працює так, що якісь невеликі дріб'язкові тактичні успіхи вони там роздувають ледь не до. Успіхів стратегічного значення, тому що путінський режим має на чомусь триматися, і в це вкладають дуже великі гроші. Тому їхня пропаганда працює детальніше про ситуацію на околицях Бахмута. Будемо говорити буквально після карти бойових дій із військовослужбовицею із позивним «Відьма» одразу після нашої рубрики, тому не перемикайте, залишайтеся, будемо говорити про те, що відбувається довкола Бахмута. Перейдемо до напрямку Авдіївки, де точно так само точаться бойові дії. Врешті обстріли продовжуються. Ворог намагається наступати на Невельське з водяного в сторону Сєвєрного та Первомайського, і з сторони Опитного безпосередньо на околиці самої Авдіївки. Але маємо розуміти. Яку роль там відіграє рельєф, оскільки сама Авдіївка по суті знаходиться дещо на підвищенні, і обороняти такі позиції набагато вигідніше, аніж їх атакувати. Це ми бачимо і на карті, що ворогу не вдається тут просуватися. Окрім цього, активізувався і запорізький напрямок за взведенням генерального штабу? Ворог почав наступати, зокрема на одразу декілька населених пунктів. Це в напрямку степового. Ми бачимо, що тут така з'явилася. Сіра зона, фактично, і довкола населеного пункту Лобкове точно так само. І врешті бойові дії продовжуються. Врешті, слід зазначити це може свідчити про наступне: що ворог сконцентрував там певну кількість своїх батальйонно тактичних груп, такий, так би мовити, ударний кулак. Але це здебільшого такі локальні бої. Вони продовжуються. Можливо, вони таким чином проводять розвідку, щоб так якось зрозуміти, де знаходяться позиції наших військовослужбовців. Або вони настільки бояться, що зсу можуть прорвати їхню лінію оборони на цьому напрямку, що вирішили вдатися до такого превентивного удару, щоб не щоб якось можливо завадити це їм зробити. Окрім цього, тривають і обстріли на запорізькому напрямку від танкового, мінометного та артилерійського вогню. Постраждали Времівка і Новопіль на Донеччині та Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Білогір'я, Новоданилівка, Оріхів, Малі Щербаки, Кам'янське і Плавні. На Запоріжжі в кожному наступному зведенні генштабу ми бачимо, що кількість цих населених пунктів, які знаходяться під постійним вогнем ворога, вона зростає. Це означає, що інтенсивність бойових дій вона посилюється, зокрема, і на цьому напрямку нині точно так само. І щодо Херсонської області, врешті, тривають обстріли під ударом саме місто Херсон та його околиці. Ворог завдає ударів з іншого берега Дніпра, і на жаль, б'є просто в усебіч неприцільно від чого страждають саме цивільні люди, мирне населення, яке зараз там перебуває. Противник щодня зазнає втрат. Про це пишуть у генштабі у розв'язаній цій війні. За наявною інформацією, понад 300 поранених окупантів знаходяться на лікуванні тільки у хірургічному відділенні міської лікарні Старобільська Луганської області. Старобільськ це населений пункт. Я нагадаю, який знаходиться в Луганській області. Це фактично наступний рубіж після сватового. І ось всі ці 300 окупантів, які зараз знаходяться лише в хірургічному відділенні, тобто це важкі трьохсоті, яким яких потрібно оперувати. Найімовірніше їх всіх. Якраз привозили туди зі Сватівського напрямку, де тривають бойові дії, і наші захисники продовжують виконувати план генерального штабу по деокупації українських територій, зокрема Луганської області. Що ж, такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Ми продовжуємо щодня стежити за тим, що відбувається на лінії українського фронту. Ну і обов'язково. Сповіщаємо про це вас. Вкотре нагадаю, що Збройні сили України потребують нашої допомоги точно так само. Тож долучайтеся до зборів коштів на необхідне для наших захисників донатьте на українську армію, і таким чином лише усі разом зможемо якнайшвидше перемогти ворога. Ми будемо далі продовжувати наш ефір.